Всім привіт. І сьогодні народ проголосував про best practices і guidelines по тому, як писати Terraform модулі. Бо для Амазона Антон Бабенко вже все написав, а для Азура Антон писати не хоче. Тому я так розумію, що люди, які в Ажурі чи в GCP, мають самі цим паритись. Цікаво якраз досвід людей, які працюють не з Амазоном, тому що дійсно з Амазоном, в принципі, модуль Антона норм ок. Хоча зі свого боку можу сказати, що в якийсь момент особливо модулі, які розгортають щось складне, типу там EKS, вони досить, ну, типу, вони very generic, і там іноді потрібно з самим модулем розбиратись якийсь час перед тим, як щось підняти. Тому не знаю, можливо, досвід переписування там своїх модулів теж цікавий. Ну, я можу сказати, що історія, що в AWS є усі модулі, це, типу, прям такий міф, що я не знаю. Бо я, наприклад, ну, все, що не покриває модулі Бабенка, по факту немає. Та, бо, наприклад, є CloudPulse, але він настільки складний, настільки заточений під якусь свою внутрішню кухню, що простіше реально і швидше підняти свій. Тобто це от OpenSearch, наприклад, це ElasticCache, Redis, це, я не пам'ятаю, SFTP-модулі. Ну, тобто це такі більш, ну, я не знаю, якщо до SFTP, це більш такий виняток. Але, наприклад, OpenSearch чи ElasticCache, ну, модуля просто нема. Як хочеш, так і грайся з тим. При тому, що, ну, можливо, DynamoDB всі юзають, я не знаю. Мені здається, що, ну, тут така штука. Я пам'ятаю, це правда з S3 було, а не з Elasticcache. Ми з Антоном колись давно на HashiCorp User Group спілкувались про це. Це ще коли був 0.11 Terraform, тобто це було дуже давно. І він тоді казав, що там проблема через те, що цей, ну, що, типу, в S3 дуже багато опцій, і тоді не було оцих динамічних блоків, які зараз є, і тому писати якийсь generic модуль для Terraform, це, ну, для, саме для S3 Terraform, це безперспективно. Зараз я не знаю, чи написали щось, чи ні. Ну, для мене найбільша проблема... А, ну, значить, що написали. Ну, для мене так загально, да, не тільки по AWS, але й по іншим, ну, загально по модулям, моя найбільша проблема – це те, що... Як звати чувака, який шеф написав? Адам Джейкоб, да? Адам Джейкоб розповідав на цьому, на Config Management Camp. Він це назвав 200% knowledge problem. Що, типа, ти коли починаєш щось таке юзати, то тобі потрібно знати... Там, умовно, ElasticCache, тобі потрібно знати Terraform, і тобі ще потрібно знати модуль. Тобто ти не просто маєш знати, там, як в Terraform щось зробити, а ти ще маєш знати, як той модуль це робить. І це, типу, ну, таке. Тому я пам'ятаю, от була оця стаття від Cloudflare, я колись в каналі шерив, і вони там, ну, вони там писали про свої best practices з Terraform, і вони там писали, що юзайте просто ресурси, і не треба вам модулі. Ну, це такий, типу, хот-тейк. Але теж було б цікаво послухати, як хто це робить. Бо, наприклад, ми в компанії пишемо свої модулі. У нас всі модулі самописні. В мене не всі модулі самописні, але, от, як ти кажеш, кожному, ну, робити ресурси. В мене десь 50 черг, до котрих доступаються різні сервіси. І робити це не через модуль, це прям така копіпаста. І це вже... переходить в, ну, ти можеш помилитись, та там десь щось не напишеш, це, ну, типу, класичний якийсь одрук, і все, і ти не знаєш, чого там, наприклад, якийсь сервіс А не може дійти до певної SQS чи S3. Тому так, тому я б, якщо це нормальний якийсь модуль, яким там пише Бабенко, то юзаю цей. Та, а це, що кастомно, ну, наприклад, у Бабенка є SQS модуль, але він не покривав
того, що мені було потрібно. Тому я знайшов другий модуль і зробив собі свій, бо там був SQS FIFO і плюс dead letter. А в модулях, що в Обенко, що інших, ти створюєш, тобі треба один модуль на звичайний SQS робити і другий модуль для dead letter. Це якщо, Антоніо, ви юзаєте, так? Ні, я ж скажу, я зібрав з двох модулів те, що мені підходить. Тобто це просто видача полісі, створення дедлетеру, створення самої к'юхи і все. А до цього, ну просто коли в тебе, ну в мене десь, я не знаю, скільки в мене к'юх. Ну в мене дофіга їх. Просто робити дві, ну на той момент я так зробив, тому... Насправді тебе ж ніхто не змушує, ну прям все робити на модулях. Тобто, з мого досвіду, це завжди мікс якийсь. Тобто, наприклад, ми беремо для створення IAM-у якийсь ком'юніті модуль, дивимося, чи підходить він під ваші задачі, а потім реюзаєте його, чи пишете такий самий, за прикладом, але свій. І отут же. Все залежить більше не від того, наскільки багато модулів, а на як гарно написаний провайдер для якогось клауду. Бо, наприклад, чомусь для Амазону багато модулів, і для Амазону нормальний провайдер. А якщо підемо в GCP, там трошки гірше з багами в провайдері. А якщо про Ажур, там знайомі казали, що там взагалі буває так, що вага висить дуже-дуже довго, і нафіг воно нікому не потрібно, і дуже велика розбіжність за піхою. Типу, так і живемо. В мене зараз GCP, і не можу сказати, що ми скрізь юзаємо ком'юніті модулі, скоріше так, більш всього ми написали своїх модулів. Але написали, ну, не дуже першого разу гарно, тому минулий рік багато чого рефакторили. І, мабуть, якби, ну, з самого початку слідували по тим, типу, best practice, які GCP написали, я там лінку в чаті покидав, то було б все набагато краще. Особливо набагато краще з точки зору того, що потім менше рефакторити все це і переробляти. І, ну, з Ажуром не працював, але ще інший колега казав, що там в них трошки погано все, і вони їм купляють саппорт у GrantWorks, і вони їм пишуть їх ком'юніті модулі. Тобто там ще такий варіант можливий. Ну так, з саппортом провайдерів це прям дуже складно, бо я, наприклад, була така штука, що треба було от Transfer Family підключити, і там є воркфлоу, які там роблять, наприклад, там декріпт файлу. Це було вже релізнуто в самому AWS, і в консолі, і в CLI, але не було зроблено в провайдері. І вони реально досить швидко це зробили. Ну, там просто було додати ще один пункт, я описав, і вони реально за там два, приблизно три тижні все зробили. І змерджали. Це тобто... Google чи Amazon? Ні, це Amazon. От я не знаю щодо інших, просто от у Amazon прям вони дуже швидко це зробили. Я ж здивований був. До речі, також про Amazon згадав, що, ну, всі там користуються ком'юніті Вебенка, і так всім там складно, що він там щось не підтримує. А я на минулому проєкті стикнувся з тим, що провайдер щось там не підтримував, щось таке, що хотіли головні девопси наші, і вони вирішили тупо писати на Cloud Formation. Ми частину піднімали через EKS KTL, а частину конфігурували вже Terraform. І це вже, ну, така, мені якось здається, ну, краще так зовсім не робити, ніж так робити. Це, типу, в сторону того, що не завжди провайдер саппортить те, що тобі хочеться, і тут ти вже вирішуєш, чи юзати так, чи там підконфігурити руками щось. Ну, я маю на увазі в цю сторону. Ну, або ж ти теж можеш законтриб'ютити в провайдер, в принципі.
Ну, так, можна, але я не такий, щоб дуже сильний контриб'ютор. Можу трохи поділитись досвідом, як ми переписували модулі і що потрібно зробити прямо от, коли ти починаєш писати ті модулі. Тобто, ну, беремо GCP. Тобто ти розумієш, що ну, якісь модулі ти не знайдеш, якісь знайдеш, але вони будуть, наприклад, параперами над твоїми ком'юніті модулями. І перше діло це насетапати всілякі тули, типу TF-Sec, TF-Lint і все таке. Тобто воно здається, що типу, не потрібно, але насправді потім, коли тобі в майбутньому вилізе задача, що, типу, змігрувати ресурси з того, що там, наприклад, хтось там заюзав dash замість underscore, і тобі потрібно буде мувами мувати ресурси. Ну, це буде боляче. А потім оці всі приколи з провайдерами рекомендують не конфігурити провайдери всередині модулю. Бо потім, коли ви почнете, наприклад, юзати TerraGrant для конфігурації і генерувати конфігурацію того провайдеру з ну, самим терагрантом, то буде боляче потім все це випилювати з самого модулю, що ви там наконфігурували. А в нас ще такий прикол був, що ми брали data source з іншого remote state, де ми там наконфігурували всю фігню, і витягували з того data source конфігурацію нашого провайдера в нашому модулі. І от потім оце все звідти виколупувати було можливо, бо ми це зробили, але довго і не дуже зручно, і треба було так, щоб нічого не зламати, як завжди. Тобто, коли GCP зарелізили той пост, він, здається, навіть нещодавно з'явився з безпрактисами, я поліз дивитись і так про себе відмічав галочки, що ми зробили, а що нам ще попереду треба зробити. І там все написано майже правильно. Єдине, що в мене були як питання, як розміщати environment, але то вже з-за того, мабуть, що вони не думають, що хтось може юзати TerraGrant, який ну, вирішує насправді багатенько так проблем в порівнянні з використанням чистого Terraform. Ну, щодо провайдерів, треба ще контролювати версії, постійно їх оновлювати, бо, наприклад, там є лог-файл на провайдері, і є проблема, коли в тебе забагато їх різних версій, через що Terraform буде типу, постійно лаятися і нічого не робити. Тобто, якщо в тебе там 6 і більше різних версій, то він не запуститься навіть. Ну, це все, мабуть, про цей dependency hell, це справедливо і не тільки для Terraform. Я пам'ятаю, як ми з шефом цим розбиралися. Ну, дивіться, минулий толк Київ-Хаг, там, де Макс розповідав про dependabot, renovate і все таке. До речі, повертаючись вже, ну так, більше до самих модулів, я для себе ще такий use case побачив, це коли ви хочете щось на рівні компанії, якісь конвеншени, просувати якісь конвеншени, тобто я зараз кажу не просто, да, там, про що є якісь там good practices, там, чи ми використовуємо underscores, чи ми використовуємо dash, а більше про... Я не знаю, є якийсь там конвеншн, як ти маєш називати свій бакет, чи там конвеншн, що в тебе має бути включений encryption. Ну, бо, наприклад, же ж, там, з недавніх пір Amazon включив encryption із 3 бакетів по замовчуванню, але до цього такого не було. Якщо ви хотіли на рівні компанії це енфорсити, то якраз модуль був норм місцем, де це можна зробити. От, але з модулем, ну, насправді, не тільки з модулем, от зараз більше працюю з хелмчартами, але та сама проблема, в принципі, залишається. Це, типу, як багато ви хочете винести назовні, да, там, як багато якихось публічних, ну, як,
Ясно, що це не ліба, тут немає таких публічних методів, але як багато варіаблів ви хочете винести назовні, щоб юзер міг їх змінити? І тут завжди оцей от така, ну типа холівор, чи має бути цей модуль гнучким, чи має він бути стандартизованим, да, там і буквально, ну що юзер буквально то може змінити один-два якихось параметри і все. Так, я можу зі своєї сторони сказати, як модулі, так і хельмчарти треба робити те, що покриває твої першочергові задачі. Бо думати, що там хто буде юзати, що там треба буде змінювати, ну, я думаю, там можна мінімально те, що є, змінювати, та потім додавати по можливості, по запиту. Бо так виходить, що ти хочеш покрити всі кейси, а по факту виходить так, що з всіх кейсів використовують тільки один, який з самого початку і був. Ні, так і є, так і є. Тобто, коли саме починаєш писати модуль, воно, ну, воно так і є, робиш якийсь один use case, далі дивишся. Тут просто такий, от, ну, я не можу сказати, що це прям проблема якась, і ми там не можемо з нею боротись, але, ну, от, наприклад, да, є якийсь модуль, який там створює якісь ресурси, там вирішує якусь задачу. І приходить людина, там, ну, там з іншої команди, там розробник, чи, і каже, так, ну, от, все класно, але мені потрібно трохи, от щось тут трохи змінити. Окей, окей, давай змінимо, давай винесемо це як variable, по дефолту буде, як воно було до цього, щоб не ламати іншим людям нічого, але от буде такий variable, ти зможеш його змінити собі. Класно, класно, давай робимо. І тут більше питання, а в який момент потрібно зупинитися і сказати, ні, дивіться, цей модуль, от він вирішує цю задачу, якщо у вас є якийсь special case, то будь ласка, візьміть там, я не знаю, або давайте створимо новий модуль для вашого special case, або давайте просто візьмемо оці от, да, там plain Terraform ресурси, напишемо це Terraform ресурсами, от як вони є, і хай вони йде в продакшн. Так, такі кастомні, я був на одному з проєктів, і там робили саме так. Та, тобто основний ніхто не підтримував, ну, основний не те, що ніхто не підтримував, основний підтримували, а ти не, але ти не міг форком, ну не форком, а пул-реквестом додати те, що ти хочеш. Тому всі пуляли собі і змінювали так, як їм треба. Перечитати, і тоді виникає питання, чи взагалі потрібні ці модулі. Бо мені ще так здається, що, ну, воно залежить від компанії, да? Ну, в плані, хто пише Terraform. Ну, по-різному в компаніях люди взаємодіють. Буває, що там одні люди пишуть модулі, інші люди їх використовують. Да? Наприклад, у нас ми намагаємося, щоб розробники самі створювали інфраструктуру, яка їм потрібна, ну, в якихось там рамках, да? Ну, там, умовно, запускається якийсь новий сервіс, для кого потрібна база, там, я не знаю, кеш і щось ще, там S3 Bucket. Наша ідея, щоб ми дали розробникам інструменти, з допомогою яких вони зможуть це зробити, ну, плюс-мінус просто і плюс-мінус неболяче. Ми такі, от, дивіться, от є модуль, ви його берете, ви там змінюєте, не знаю, прописуєте ім'я, там, далі воно там все за вас зробить. Але з іншого боку, якщо це... ну, якщо фактично всі інфраструктури і всім тераформом завідує одна команда, то, можливо, і немає сенсу прям стільки от вкладати, ну, саме в написання модулів, там якісь підтримки, їх версіонування і так далі. Так, за допомогою їх можна зробити більш, як це, dry code, да, який do not repeat yourself. Але, ну, тут теж тоді, бо його ж можна зробити dry, але потім ніхто не зможе його прочитати. Що там було, тому що там якийсь метамодуль, який складається з двох різних модулів, які там ще якихось попередньої версії, і це все там через півроку-рік стане якоюсь археологією. От. І тут я, чесно кажучи, не знаю, чи є тут якісь practices і guidelines. Мені здається, це все, ну, дуже сильно залежить від контексту. Бо насправді оці всі проблеми з модулями, які вирішуються, я з тими самими проблемами стикався, коли працював з шефом. І ми так само мали великі кукбуки, які були просто монструозні, які намагались зробити всю фігню. І в нас було декілька ітерацій наших модулів. Тобто у нас був старий шеф і була нова версія. І
під нову версію шефу, ми вирішили не мігрувати те, що в нас є, а просто переписати з нуля. І як вийшло? Ми довго дискутували над тим, як нас, скільки рівнів вкладеності в нас потрібно, ну, повинні бути ці хукбуки. Це, мабуть, справедливо для модулів. Тобто ми вирішили, що в нас будуть максимально, ми будемо використовувати ком'юніті хукбуки, якщо вони прості, якщо ми розуміємо, як вони працюють. Потім ми виписали сервісні хукбуки. Сервісні хукбуки – це хукбуки, які б сетапили нам, ну, умовно, інфраструктуру, якісь загальні речі, типу там оновлювали пакети, наприклад, на віртуалці. І були аплікейшн кукбуки, які могли б, а могли б і не використовувати ці сервісні кукбуки. Ну, наприклад, сервісна кукбука в нас була конфігурація логін. Так от, ми зробили таку межу, що сервісні кукбуки, верніше так, ми писали все і сапортили все, але аплікейшн кукбуки в нас був такий собі набір сервісних кукбук. І за рахунок того, що ти там також в нас були ліби, ми могли включати ліби і там викликати ці ліби, щоб щось там зробити. Я вже сильно не пам'ятаю, але суть яка була. Девопси займались саппортом сервісних кукбук, там конфігурацією, придумуванням, які будуть ком'юніті кукбуки, оновленням всього цього. І ми також робили приклад для аплікейшн кукбуків. Наприклад, от у нас була аплікейшн Java кукбука. Точніше, це була, так, це була сервісна кукбука, вона сетапила Java аплікейшн. Деплоїла, там, стягувала з регістри і сетапила. І от аплікейшн кукбука, це був просто набір цих сервісних кукбук. В сучасному розумінні для себе я от так бачу, що Terraform модулі – це сервісні кукбуки, і немає значення, будуть вони твої власної розробки, чи це буде ком'юніті кукбука. Якщо ти можеш ці модулі набрати в такий собі набір того, що тобі потрібно зробити, і твоя аплікейшн кукбука, це буде, по суті, твій Terragrant репозиторій, де ти можеш, викликаючи компоненти і зв'язуючи їх через залежності, там, насетапати все, що тобі хочеш. І за рахунок того, що ти можеш автоматом генерувати імена для, коли ти викликаєш ці модулі, Terraform модулі, то створення нового клієнту чи нової аплікушки, а якщо вона в тебе стандартна, вона буде виглядати як, типу, зробив папочку, назвав її client name, закинув контент з сусідньої папочки, і в тебе після того, як ти заранив все, створився нова аплікушка чи новий клієнт, environment для цього клієнта. І це насправді те, до чого ми движемося на поточному проєкті. Тобто ми намагаємось, ну, якось структурувати те, що в нас є, змігрувати десь на ком'юніті, десь переписати свої власні модулі. І, ну, поки що виглядає досить непогано. І ось до чого я веду. З одного боку, в тебе є багато маленьких модулів, які не так складно сапортити. З іншого боку, в тебе є велика кукбука або Terragrant репозиторій, який включає в себе просто набір папочок, і вони самі для тебе кажуть, що вони там роблять під капотом. І там не так багато інпутів. Єдине, з чим ти можеш задовбатись, це з прокидуванням параметрів, коли в тебе велика вкладеність твого модулю. Ось тут біда. І тут треба слідкувати за тим, щоб в тебе не було вкладеності більше там, ну, 2-3. Бо якщо тобі потрібно прокинути через 3 модулі зміну, то це, блін, замахаєшся, особливо коли це там мапа якось на іншому кінці. Чи немає у вас копі-пейст проблем? Бо у нас отож, да, те, що я казав, що ми там написали модулів, сказали, от, будь ласка, юзайте ці модулі, там розробники за допомогою їх створюють якісь свої ресурси, але дуже часто, от, як ти кажеш, да, буває, що там онбордінг нової апки, це ти створюєш папочку client name і просто копіюєш туди з сусідньої папочки файли, і дуже часто буває якась біда, коли там десь забули поміняти ім'я, там десь там якийсь референс не такий, ну там теж, знаєш, забули поміняти. Ну, коротше, така от класична проблема копіпасти. Ну,
Так, вона, звісно, є. Її було цих проблем було набагато більше до моменту, коли ми почали юзати TerraGrant так, як ми його повинні були б юзати, бо за рахунок, я ж кажу, автогенерації, воно прибирає половину цієї копіпасти, яку потрібно робити. А якщо ми автогенеруємо ці змінні, це значить, що ми просто можемо їх не прописувати. І там, типу, знаєш, створив нового клієнта, а він зараз пише в бакет. Ну, коротше, неприємно. Але не все можна автогенерувати TerraGrant. І вилазять такі штуки, коли, наприклад, ти там створюєш, я не знаю, нотпул для кластеру і не догледів, і, наприклад, в продакшн зафігачив слабкі диски, маленькі, з маленькими опсом. А вилізло воно в тебе трошки пізніше, коли ви дали нагрузку, і також неприємно трохи. За цим повинно дивитись, потрібно дивитись. Мабуть, це можна автоматизувати, коли ти, наприклад, створюєш дефолти, там, наприклад, для продакшн-енду і дефолт для девелопер-енду. І в тебе в залежності від цього підхоплюються типи нод, які ви домовились використовувати в environment. Але, знову ж таки, чим більше ти туди запихнеш всякої магії, тим більше вірогідність, що воно зламається або хтось не буде розуміти, як воно працює, і оце все. Тому в нас такі баталії йдуть всередині команди. Хтось каже, давайте, я, наприклад, давайте замість розробника це робити якось автоматом вираховувати, щоб менше було проблем з копіпастою, а колега каже, що, типу, якщо ти це явно описав, то ти, за рахунок того, що ти, як інженер з високою культурою розробки, ти, коли копіпастиш, ти будеш все це проглядати і проставляти все, що тобі потрібно. А потім ми випілюємо копіпасту. Щодо копіпасти, можна використовувати окремий модуль з твоїми predefined значеннями, наприклад, теги якісь, чи та будь-що, в принципі. Це досить сильно допомагає, бо в тебе референс йде на іншу. Я думаю, що там ти можеш вже згенерувати певний підхід і певний naming convention, який сервіс повинен, який name брати. Та саме, якщо ми про нейми кажемо. Знову з TerraGrant-ом вліз, якось я проникся за минулий рік TerraGrant-ом. Він просто дозволяє, в чатику також дискутували, інклюдити Terraform змінні, і ти можеш за допомогою TerraGrant-у зробити так variable precedence. Ти можеш описувати дефолтний на верхньому рівні, навіть тобі не потрібно створювати новий модуль. Ти, наприклад, створюєш Global Variables і там ті дефолти, які ти хочеш. А вже в залежності від того, який в тебе environment, там production, не production, який в тебе клієнт, ти можеш їх трохи тюнити. І тоді, до того моменту, поки Terraform почне раниться, тобі TerraGrant прорахує фінальне значення. І таким чином ти можеш тюнити для всіх в рамках одного енву, а все, що має автозгенеруватись, дивлячись на структуру твоїх папок, на імена, то воно згенерується автоматом. А енви ти вже будеш дивитися, як переписувати на якому рівні. Так, але, я дивився в сторону TerraGrant, коли починав проєкт свій робити. Можу сказати так, що документація TerraGrant – це щось. Ти нічого не розумієш і не знаєш, що з цим робити. І вирішуєш все ж таки використовувати просто Terraform без додаткових накладань TerraGrant. Може, він, звісно, дає якісь плюси, але, коли ти хочеш щось там подивитись, прям там боляче. Та в нього ж не така велика, щоб документація, там просто уважно почитати вбудовані функції, і також є декілька репозиторіїв з інфраструктурою TerraGrant,
верніше, зі структурою Telegram репозиторія, яку типу референс архітектур, як його використовувати. І там, типу, є приклади, а потім ти вже дивишся, що тобі болить, і як ти можеш прикласти твій Telegram. Бо насправді в нас була проблема в тому, що в нас багато клієнтів, і нам потрібно було копіпастити назви клієнтів. І, типу, знаєш, створив клієнта, там зробив неправильну букву в імені, і створилось щось те, що не потрібно було створювати. Якщо б, наприклад, створив би папку, і воно можна зробити помилку в папці, звісно, але все одно. Тобто, якщо ти перевикористовуєш якесь задане ім'я, то Telegram вирішує цю проблему. Telegram вирішує проблему з великою кількістю стейтів. Тобто він тобі генерує стейти, так? А також і розкладає їх логічно в відповідності з структурою твоїх папок. Telegram також буде тобі вирішувати проблему з аутпутами, коли Terraform тобі, наприклад, аутпути оновлює тільки на другий ран. А в Telegram ти можеш використовувати через залежності інші модулі, і воно тоді, коли тобі потрібно заранити твій модуль, воно спочатку прожене план і apply на залежному модулі, а потім витягне значення і буде використовувати їх на твоєму поточному модулі. Тобто ти за один run call можеш прогнати декілька аплаїв, щоб поновити всю інфраструктуру. З Terraform такого не можна буде зробити. Telegram це більше про те, як вирішує проблему workflow аплаю твоїх модулів. Це прикольно. Таке саме трошки інше. Це є у Terraform Cloud. Ти можеш тригери поставити. Дивлячись, як ти розбив по воркспейсам свій проєкт. Та ти там щось створюєш в EPC і зрозуміло, що там, наприклад, сабнети для бази потрібно, типу, там в іншому фолдері. Хоча, не знаю, типу, складно розуміти Telegram, коли ти його бачиш від сили 10 хвилин, зрозумів, що підеш швидше написати на такому на чистому Terraformі. У нас насправді не було спочатку Telegram репозиторію. У нас спочатку був Terraform репозиторій, і в ньому було просто багато модулів, папок з модулями. І як використовувався Telegram? В нас просто поряд з кожним модулем був Telegram.cl, з якого викликався цей модуль. І все було використання Telegram. Максимум, що там було прописано, це описували наш remote state бекенду, максимум витягували environment змінні, щоб підставити їх в шлях стейту в S3 бакеті, і потім там в нас було пару змінних, які були, а не було насправді змінних, бо ми цей модуль використовували для всіх клієнтів, і тобто тобі потрібно було все експортувати руками. А за рахунок того, що ми створили оцю Telegram репозиторій, то ми просто приймали специфічні ці змінні в кожній папочці, в кожному Telegram CL. Це дуже спростило те, як ти аплаїв чинжи для якогось клієнту. Бо, наприклад, забув експортнути namespace і задеплоїв не туди. І тобі постійно повинен був пам'ятати, з яким енвом працюєш, а типу Telegram, бо тобі ти принаймні бачиш шлях, в якому ти знаходишся, і звідки ти викликаєш цей Telegram. До речі, питання по Telegram. Я так зрозумів, що він тобі подобається, але мені став цікаво цей момент, що я там кілька днів тому шерив в каналі цей допис The Pains in Terraform Collaboration. Він пише, що Telegram – це відомий врапер над Terraform, який імпрувить конфігурацію і те, як реюзати код. Але з теперішніми покращеннями в самому Terraform і в пайплайнах навколо нього
що типу, ці покращення беруть на себе більшість того, що робив TerraGrant, тому, і він тут пише, I would not start new projects with it. Що ти про це думаєш? Ну дивись, якщо в тебе багато клієнтів і багато інвайрментів, і тобі потрібно багато чого копіпастити між місцями, де ти викликаєш твої модулі. Альтернатива яка? Створити client-specific модуль, де ти будеш використовувати якісь зміни, або підкладати нові файлики, правильно? Типу файлик з іменем твого клієнту. І це все потрібно якось менеджити, якось заповняти, ну, наповнювати, щоб в тебе зміна була з іменем файлу. І от я насправді в Terraform я не знайшов вирішення цієї проблеми. Бо на позаминулому проєкті у нас був така спроба, типу, що зробити на кшталт TerraGrant. Та і ще трошки раніше було. Тобто це так, була структура папок. Там ми викликали модулі. В модулі посилались на якийсь ком'юніті модуль. Чи, наприклад, ти робив сімлінк на папочку з модулем, який там на верхньому рівні лежав. І тобі доводилось заповнювати кожен TF-варс, який в тебе лежав в цих папочках. Воно так також працює. Але ну, я буквально от порівнюю типу Pure Terraform і TerraGrant. А, і тобі ще потрібно було менеджити стейти, а в TerraGrant ти ж не можеш параметризувати створення стейту в Terraform. В Terraform ти не можеш параметризувати створення шляху, от саме шляху розташування твого стейт-файлу. Так, да, не можеш. Не знаю. Тобто, можливо, якщо в тебе маленький проєкт, ну там, 5 папочок, і там ти щось робиш, то воно типу і ок. Коли це починає масштабуватись на кожного клієнта 3 енви, і в тебе там, наприклад, 8 клієнтів, то ну, спробуй це заменеджити папочками і сімлінками. І особливо, коли ти, наприклад, по сімлінку оновлюєш там версію модулю, і як ти це степ-бай-степ розкатаєш по всім твоїм клієнтам. Ну, це складновато, а це значить, що тобі повинен, ну, типу, ти повинен бути ж копіпастити все, що в тебе є між клієнтами, щоб ти контролював зміни в цих файлах. Ну, тобто, я думаю, вигадати, як вирішувати проблеми за допомогою просто Terraform і там, наприклад, баш-скриптів, або там забити юзати полумі, наприклад. Ми всі тут починаємо розказувати, що Terraform незручний і краще юзати той же самий полум. Але ну от TerraGrant доводить Terraform до того стану, коли їм комфортно користуватись. Якщо користуватись Terraform на великому скейлі без TerraGrant, то, мабуть, краще вибрати якийсь інший тул. Той Cloud SDK чи що там ще є. Окей, дякую. Мені ця тема цікава, не дивлячись на те, що я ж кажу, що я вже Terraform не займаюсь, але да, в нас досить багато Terraform-коду і купа стейтів. Ну, бо знову ж таки, колись там все писалось в один стейт, потім це стало нереально, ну не те, що нереально підтримувати, а нереально з точки зору, що там кожен план, кожен apply займає купу часу, і відповідно, якщо стейт залочен, там щось аплається, ти не можеш зробити план і так далі. Це все розпиляли на багато стейтів. Це вирішило одна проблема, як завжди, це вирішило одну проблему, створили іншу проблему, що тепер треба всі ці десятки стейтів якось менеджити, ти ж таке ж, да, там синхронізувати зміни в модулях і так далі. Тому да, тому цікаво. Може, треба буде спитати у наших моїх колег, які якраз займаються Terraform, чи є в них якісь плани на TerraGrant, чи ні. Ну от, приклад зі стейтами. Так, в нас також стейти, ми не генерували шляхи для стейт-файлів. В нас вони були прописані. І як ми робили? Ми от створили цю інфрарепу, розкидали, накопіпастили багато цих файліків, які саме під кожного клієнта треба було експортувати environment змінну. Ми це переписали під те, щоб env-змінна замінювалася
частиною шляху, який веде до цього Telegram.txt файлу. А потім один за одним ми просто мігрували стейти і використовували один загальний include файл, в якому було описано, що ми просто генеруємо шлях автоматично на базі цього шляху. Тобто в нас, наприклад, там, якщо можна було б state згенерувати типу client, environment, storage і там ще щось, в нас там були такі штуки типу infrastructure, slash GCP, slash там ще щось, або навпаки, або ми прийшли до висновку, що ми будемо робити так, а там переплутали в деяких стейтах. Ну, тобто, щоб, от як ти казав, впровадити стандарт, як ми генеруємо наш стейт-файл, де ми кладемо наші лог-записи, в яку саме DynamoDB-базу, ми зробили один файлик у Терагранті, який повністю менеджить нам стейт. І не обов'язково мігрувати відразу всі енвайрменти. Ми просто брали і, наприклад, змігрували один, випилили хардкод і додали цей інклуд. І так один за одним ми це все робили. Ну, блін, мені сподобалось. Правда, це як я пройшовся по самим болючим точкам. Це менеджмент стейтів, автогенерація імен, за чого в нас була копіпаста. І що там ще? І залежності, бо, як я казав, що інколи ти отримуєш аутпути Terraform тільки після другого аплаю, а Terragrant це вирішує за рахунок ось цих dependency. Тобто ти можеш витягнути, наприклад, VPC сідер не через Data Source, так? А ти можеш їх витягнути з сусідньої папочки, використовуючи Terragrant. І це зручніше, бо в тебе твій модуль, він не залежить на якийсь там дата сорс всередині, і де він там повинен бути лежати. Бо, наприклад, ти тим дата сорсом до remote state іншого модуля, ти лочиш себе на тому, що ти повинен чітко знати шлях до цього remote state. А якщо ти його змігруєш, наприклад, і от у нас це... Ну як, міграція стейтів блокує переписування модулів, бо ми знаємо, що в нас деякі модулі дивляться напряму в деякі стейти, і ми не можемо їх чіпати. Якщо б передавали через environment зміни, то було б, мабуть, краще. А може там інші проблеми, не знаю. Треба попробувати. Дякую за такий екскурс в Terragrant. Але повертаючись до теми best practices в модулях, в мене для модулів найбільший біль був якраз, ну, не те, що навіть не те, що біль, а скоріше те, що найбільш неясно, це коли зупинитись докручувати до нього якісь кастомізації і просто або сказати людині, щоб юзали plain resources, або ж там створити якийсь типу сіблінг модуль, який робить майже те саме, але трохи інакше. А, ще версіонування модулів. До речі, а в кого ще є сказати по версіонуванню модулів? Коротше, я коли прийшов на проєкт, в нас не було версіонування модулів. І за рахунок цього в нас був дуже складний процес релізу. І, мабуть, коли питали, що які best practices повинні бути, то, мабуть, самий перший best practice, який ти повинен впровадити, це саме почати версіонувати модулі. Навіть можеш просто вказувати не там якусь версію, так, а ти можеш спочатку хоча б почати на хеші комітів зсилатись. Бо коли ти вказуєш бранчу, наприклад, master, так, то ну це ж в тебе все залітає автоматом по всім енвайрментам, які використовують твій master. Тобто це трохи блочить використання як будь-якої CD-тули, бо ти не можеш контролювати поступове викатування всіх твоїх змін. Саме так, зручне це почати хоч на щось спиратись. Але тут проблема в тому, що ну, всі знають, типу хеш у референсі, це незрозуміло, що воно таке, на якому мержі в тебе якісь зміни з'явились, тобі складно робити діфи, ну і все таке. І
основною проблемою було вирішити, як саме версіонувати модулі без зайвих рухів. І ось в цьому допомогла Ловіна Гуглова Release Plus. Ти автоматом адаптуєш conventional commits, і в тебе починають автоматом сетапитись версії в твоєму репозиторії і робитись релізи. Спочатку це тобі дає можливість хоча б продивлятись історію змін між двома версіями, просто div. А потім, коли вже команда адаптується до використання conventional commit'ів, вони, ну, з кожним разом стають все краще, і в тебе, ну, наприклад, мажорні ченджі дійсно стають мажорні, з'являються breaking ченджі, і це, ну, як, чим більше використовуєш, тим краще воно виглядає. І вже потім можна туди підкидувати dependabot і всяку таку фігню, щоб слідкувати за оновленнями твоїх модулів. Оце я зараз дивлюсь в цю сторону, як би це налаштувати, бо коли в тебе в Терагранті дофігіща версій запінено, то все якось треба трохи менеджити. І от в нас немає registry, ми просто посилаємось на git reference, на тег, який, звісно, проставляє Release Please. В нас немає якогось циклу розробки. Ми просто, коли досить комітів набралось в мастер, ми мержимо pull request від Release Please. Він там автоматично його створює. І запускається пайплайна, яка там тегає і робить реліз гітхабу. От, а потім вже ручками потрібно буде промоутити все до продакшену. Хоча для тестових енвайрментів ми вирішили, що ми просто будемо дивитись в мастер, і це буде як наш сендбокс для того, щоб потестити зміни, які ми і так тестуємо під час написання пул-реквесту. Хотілося б, звісно, мабуть, мати реджестрі, бо коли ти маєш монорепу з модулями, то під час того, як Терагрант скачує модулі, він просто скачує весь репозиторій в кеш, і це трохи довше. Мабуть, якщо б мати окремо запаблішений модуль, це було б значно швидше, чим зараз. Я якраз хотів тебе спитати, чи у вас модулі в окремих репах, чи в монорепі. Походу, в монорепі, так? Так, в монорепі, причому там намішано, бо типу є декілька папочок, де ап-модулі, де інфраструктурні модулі, а загалом якось немає великої різниці між ними, тобто я б насправді тримав би все в одній би папочці модуль, але зараз що змінювати, воно не дуже, ну, типу, принесе якесь value, бо там ще валяються скрипти, якісь докер-файли і все таке, тобто не дуже так, щоб репозиторій з самими модулями. Але оцей Release Please, він один фіг дозволяє тобі хендлити навіть монорепу, але якщо вона буде трохи краща, ніж наша, типу, якщо в тебе будуть тільки модулі в репі, то Release Please нормально там працює. В нас за рахунок того, що є ап, є інфра, можливо, там, якщо трохи дотюнить, можна навіть випускати, робити версії на саме якийсь частковий, на якусь, типу, окрему папочку з модулем. Воно також це дозволяє, працює з монорепами. Але я сильно не розбирався, ми дійшли до того, що ми будемо просто версіонувати всю репу, і нам цього буде достатньо. Ну і так, насправді нам цього достатньо, в нас не такий, щоб активна розробка йде, насправді. Прикольно. А я там в чатик скинув цей Release Please, але ти все, ну, перевір, чи це той, чи це якийсь інший. Так, зараз гляну. Та він, мабуть, там один. Так, це саме він. В нього є GitHub Action. Ну, і він, мабуть, і без GitHub Action працює. Ну, тобто, прикольна тула. Насправді, це не те, щоб був дуже важливий проєкт, але це такий проєкт, який був у бекграунді, і він так поступово приносив імпрувменти, наприклад, в нас тепер нормальна хісторі комітів.
І воно, типу, під кінець так все гарно склало, що, типу, ух, і ми продакшн не афектимо, і знаємо, на яку версію оновлюватися, і знаємо, що в нас буде між версіями. Хлопці вже, ну, норм, наприклад, поставляють брейки чинжі. Я знаю, що якщо я там з 4.5 на 4.9 буду оновлюватись, в мене нічого не відвалиться. А, типу, якщо на п'яту, то я вже почитаю чинжлог і подивлюсь, що там змінилось. Зручно. Зручно дуже. Коротше, якщо мене спитають, що потрібно використовувати, я скажу Release Please і Telegram. І от, коротше, summary всього, всієї моєї доповіді. Прикольно, почитаю. Може, в якості експерименту прикручу до свого модуля, в мене ж є там один на гітхабі нещасний модуль, в якого, мені здається, вже обгортки над ним більше, ніж самого модуля, але все одно. А це ж, типу, нормальний підхід для будь-якого підпроджекту. Тебе там все перевіряється, версії проставляються, там генеруються якісь репорти, а комітиш ти в сам модуль, ну, там, раз на рік. До речі, це так, походу, це історично перша говорилка, коли ми не обсираємо Terraform, а просто про нього говоримо. Це ми до тестування не дійшли. Так що, а що скажеш? Good practice тестувати модуль чи not good practice? Ну, насправді не знаю. Ну, це... А що там тестувати, якщо в Ямлом описано? Ну, воно створює інфраструктуру. А, до речі, в тих безпрактиках GCP там було прописано, що ви можете валідувати ваш Terraform код згідно з полісі, які є в GCP. Там навіть команда якась є, типу GCloud, Terraform, Web, чи щось таке. Я не пробував, якщо чесно. Я просто не розбирався з усім цим. І ти, типу, коли пишеш модуль, він і так ясно, що він створює. Типу, написав ти модуль, який в тебе конфігурить полісі для S3 бакетів і ще чогось такого. Ти на першому аплаї вже знайдеш, що в тебе зламалося. І зачасту аплаєш це на якихось сендбоксах. Можливо, я просто не писав великих модулів. Так, взагалі, типу, тестувати можна, але тестувати можна заради того, щоб змінити щось. Та? Там можна створити умовно там в новому аккаунті Env, ну, взагалі новий Env. І таким самим чином ти вже бачиш, які проблеми в тебе з'являться, та там, наприклад, кросдепенденці між різними фолдерами. Якщо ми кажемо просто про весь проект, про модуль, та, ну, ти його тестуєш, твій тест полягає в тому, що в тебе інфраструктура піднялась, та, тобто ти пишеш певний модуль під свої потреби, та, а не як там, наприклад, у Бобенка ІКС модуль, наприклад, та там стільки всього, що там розбиратися, що там тобі потрібно, що там тобі не потрібно. Дякую, що там в прикладах є компліт, в котрому все описано. Так би там це б зайняло досить довгий час, щоб зрозуміти тільки. А що робити з тим, коли в тебе модуль піднімає щось, що піднімається дуже довго? І довго відкатуються назад. Ну, так в тебе ж є dev environment якийсь, або як Андрій сказав, sandbox, на котрому ти будеш тестувати. Воно в dev environment там годину піднімається. Чи давно проходили, що кубера кластера може підніматися по півгодини пусті? Зараз вони наче з 25-ї версії будуть швидше ще запускатися, але так. Ну, коли будуть, тоді приходьте. Ну, так а зараз... є ж тайм-аути там. Ну, на create, ще на раз, update. Я про те, що тестувати, що тільки підняттям інфраструктури, це неправильно. Це вже end-to-end в тебе тест. А до цього тобі було б дуже добре знати, що щось поламалося ще до того, як ти навіть підняв щось.
почав щось піднімати. Ну, як мінімум, валідація параметрів, що вони всі коректні, що всі є. Не так, у нього ж є цей Terraform Validate, який це робить, в принципі, він там дуже давно був. Тут більше проблема з валідацією саме параметрів, які цей який провайдер потребує. Да. Дивись, Validate фактично в тебе робить валідацію синтаксису та на присутність чогось, що на вході. Бо насправді купа речей іде просто як стрінг, які насправді якісь там ID-шки або ARN-и. І воно більш того, воно не може тобі нормально валідувати. Тобто є ж купа костелів навколо Terraform для тестування до того, як воно піднялося. Бо, ну, не знаю, який-небудь там RDS-кластер або Redshift ти піднімаєш, воно само по собі навіть пусте піднімається та по 5-10 хвилин. Це якщо все добре. Ну, слухайте, ну це неправильно. Ну, окей. Окей, а наприклад, ну протестував ти, що в тебе піднімається кластер. Ну так, мабуть, коли провайдер писали, вони і так протестували, що в тебе кластер підніметься. Ну дуже, ну дивись, от дуже легко. Ти кластеру даєш сабнет, а сабнет з іншої EZ. І в тебе кластер починає підніматися, і десь там посередині каже: а в тебе сабнет з іншої EZ. Я нічого робити не буду, приїхали. Тобто. Сама стрінга валідна, то воно виглядає як сабнет, так? Але це не той сабнет, який спрацює. Розумієш, що кажу? Ну так, я частково зрозумів, але все одно, якщо ти вказав йому EZ, він EZ підніметься. Ну, то, мабуть, типу, ну так, я зрозумів, що ти можеш йому щось підсунути, але воно не підніметься. GCP там постійно, типу, приколи, що дайте мені name, але то насправді не name, а ID, а насправді не ID, а якийсь HTTPS і там якийсь name. Ну, коротше, треба трошки поробити з усією цією фігнею, щоб зрозуміти, як воно працює. У нас просто є моменти, там, де ми через SED замінюємо дані, які ми отримали з data source, для того, щоб можливо було його далі скормити чомусь іншому, бо інакше воно не зведеться. Ну, але все одно, це перший раз, мені здається, коли ти в сендбоксі тому ж погрався, а далі вже буде трошки простіше. Мені здається, тут теж ще оця от проблема, яку в тій статті про Pains of Terraform описують, що коли ти працюєш з інфраструктурою, в принципі, дуже важко сказати, чи все правильно ти зробив до того, як воно створено. Ясно, що можна якісь плани запускати, дивитись, що там план, який там output в плані. Там добре, якщо клауд-провайдер видає якісь моки, які, але, ну, теж моки, вони ж, їх треба підтримувати, там, ну, відповідно, або клауд-провайдер їх має підтримувати, або ти сам маєш якось їх підтримувати. Тут, мабуть, немає якогось глобального рішення. Ну, основна ж проблема Terraform, коли там створюєш новий ресурс чи що, це в тому, що в тебе Terraform план проходить, а apply ні, бо там є misconfiguration. Тому поки, не знаю, тестувати це дуже складно. Сказати, там, знати провайдер чи там документацію Terraform теж таке собі. Але, до речі, в захист тестуванню навіть невеликих модулів, хочу сказати, що в мене ж є ж той маленький модуль, який фактично створює VPC-пірінги, так? І я його тестую тератестом, а в мене там написано якісь приклади. Це, до речі, теж прикольна штука, яку можна з тераформами, тератестом провернути. Це те, що можна написати приклади, які одразу будуть, типу, там, як використовувати цей модуль. І можна ці ж самі приклади запхнути в тест. І відповідно буде така штука, що якщо тести пройшли, ти точно знаєш, ну ти як розробник модуля, ти точно знаєш, що ці приклади використання, які ти написав, вони валідні, вони працюють. Так от, і кілька разів бувало, що дійсно відловлював якісь пул-реквести, які щось ламали, якийсь функціонал. Це насправді було прикольно, тому що так, ну ти відкриваєш цей код, там якась просто шалена інтерполяція, ти такий, якийсь, ну там, типа, візьмемо якусь дата source звідти, там зробимо, сконкатенуємо його з якийсь variable, от, нормально. Такі, ну,
Looks legit, а насправді ні. Ну, бачиш, наприклад, коли в тебе відкритий паблік репозиторій, в такому разі, мені здається, це має сенс заморочуватися з тим, що ти придумаєш якісь тести, які будуть валідувати все, що тобі там контриб'ютять. Слухай, ну мені здається, навіть і не з паблік репозиторій, ну, типу ж, ми ж всі люди, да? Навіть якщо це private репозиторій на роботі, все одно є ризик того, що хтось десь, я не знаю, там, скобки не закриє. Ну, окей, скобки це, мабуть, валідейт виловить, але, ну, коротше, щось таке зробить. Мені здається, тут просто більше як, да, про якийсь risk management і здоровий глузд, що якщо ти знаєш, що є якийсь ресурс, який буде підніматись годину, ну, то, мабуть, не треба його тестувати там на кожному pull-реквесті, але та, якось там періодично, наприклад. Може, там, перед тим, як, якщо ви там робите релізи, може, от перед тим, як ви робите реліз, прогнати оцей тест, який буде окей, він там буде, цей тест тривати там годину, але зато ви будете впевнені, що нова версія, вона як мінімум працює. Ну, або ж просто прийняти те, що, ну, от окей, оце тут є ризики. Та й все. А, ну, насправді, я вже казав, що в нас була ідея, коли ми будемо мержити реліз, ми будемо, верніше так, у нас була ідея автоматично закривати цей pull-request з новою версією, яка планується, коли в нас автоматом проганяється деплой попередньої версії, а потім поверх деплой нової версії, бо ми Terraform деплоював Kubernetes. І якщо в нас проходять тести на те, що в нас піднявся сайт, то значить все окей, ми все задеплоїли правильно і типу версію можна мержити. Ну, і знову ж таки, а що тестувати? Я розумію, там піднявся ресурс, не піднявся ресурс. Якщо в тебе модуль містить дуже багато якоїсь логіки, яка там змінюється, там ти передав одну зміну, передав іншу зміну, має сенс. Але насправді ж, ну, справді кажеш, що типу ямл програмісти, ну, тупо зафігачив параметрів і в тебе... По суті, провайдер ці параметри прийняв і щось там створив. Там не дуже багато щось зламатись. Ти його досить швидко знайдеш, якщо воно зламається. Чи є ще щось, що ми можемо вичавити з теми Terraform модулів? Чи є хтось, хто хоче, не знаю, взяти цю ношу від Антона і написати модулі, наприклад, для Ажура? Для Ажура взагалі є якісь open source модулі Terraform чи ні? Так, мені стало цікаво, я пішов гуглять. Все, що я чув про Ажур, це все, що там все досить погано. Так, ну я поки багато модулів не нагуглив, але я нагуглив статтю, яка називається «Створення реюзабельних Terraform модулів для Ажура» і «Best Practices». Тепер би ще знайти когось, хто працює з Ажуром, щоб почитав цю статтю і сказав, чи це best practice, чи це не best practice. А знайшов трохи, у них, до речі, є якісь свої прям модулі, називається Azure RM. Тут он є модуль для AKS, є для модуль для Compute, Load Balancer, Network, Network Security Group, PostgreSQL, Subnets, Virtual Machine. Ну, небагато. Раз, два, три, чотири. 10 модулів. Отак от. Але бачите, щось є. Може, просто люди, які працюють з Azure, Terraform не використовують. Окей, а чи є ще в когось щось додати по Terraform чи Terraform модулям, чи вже будемо закруглятись потроху? А що там було з лямбдами? Була говорилка, чи щось пропустив? Ми на минулій трохи обговорили так лямбди, але так, дуже, дуже поверхнево. Я пропустив цей момент. Можеш в записі послухати, але там було більше не про Terraform і лямбди, а було про сам фреймворк, трохи поговорили от про таке. Ну, про Terraform теж, але більше про, в принципі, які є способи деплоїти лямбду. Та, я ж не послухати, я розповісти хотів. Ото таке. Так розповідай зараз. Ну, давай. Я юзав Terraform модулі лямбди для різних штук. Загалом в нас є частина сервісів, які побудовані на лямбді, та там якийсь певний workflow. І взагалі, ну, і
до чого я прийшов, що модуль лямбди краще використовувати для zip-архіву і прибрати, щоб він постійно хеш-суму перевіряв. Бо проблема основна з докер-іміджем в плані того, що перше, ти не можеш, там, наприклад, не оновлювати його, та перше, друге, в модулі немає, ще не прикрутили лайфсайкл, щоб ігнорувати докер імідж. Тобто, якщо в тебе щось змінюється досить постійно протягом тижня, місяця, то краще за все використовувати архів. Та, наприклад, якщо в тебе є якийсь сервіс. Якщо в тебе є лямбда з якимось кодом, там, з докер іміджем, то, ну, там, я не знаю, які кейси з лямбдою можуть бути, де ти задеплоїш докер імідж, ну, якимсь там опенсорсним, я не знаю, рішенням. Тобто, ти не можеш контролювати, ти не можеш релізати нормально тераформом докер імиджі. Та тобі постійно треба його буде змінювати, імідж тег. Так, а хіба оця зміна імідж тег, це ж нормально, хіба ні? Ну, навіть якщо в тебе просто якийсь сервіс, який крутиться там де завгодно, ти ж все одно так, його релізиш новим тегом. Ну, якщо ти, ну, в мене як? В мене є розділення, та? В мене є інфраструктура, аплікейшн рівень вже відповідає там той самий Jenkins та Spinnaker, до прикладу. Тому я це випиляв, та, і, тобто, основу лямбди, там, конфігурацію самої лямбди створюється тераформом, а саме оновлення там CI/CD робить Jenkins. І це простіше, бо коли ти там деплоїш, наприклад, тераформом, то ти можеш там вказати саме на імеджі, що типу ігнорувати код хеш. І таким чином ти можеш просто там замокати значення архіву і просто деплоїти будь-чим, та там GitHub Actions, там Jenkins, GitLab. А що як використовувати? Ну, ми трохи трохи минулої говорилки теж про це так зачепили. Якщо використовувати сам Terraform як deploy тулзу для лямбди, тобто умовно там код може збиратись, тестуватись чим завгодно, але якщо є якась обв'язка над Terraformом, то виходить такий, ну, типа плюс-мінус GitOps approach, да, що окей, ми хочемо задеплоїти нову лямбду, в нас є код Terraform. Просто змінюємо там якийсь TF-варс, змінюємо версію там на плюс один, комітим, пушем, і Terraform це деплоїть. Ну або, знову ж таки, це теж як флотом. Або спочатку деплоїть, потім мержить, або мержить, потім деплоїть, це вже як вам подобається. Ні, просто основна ж проблема саме в тому, що ти поєднуєш інфраструктуру і аплікейшн, та по best practice там саме ти повинен розділяти це. Ось в чому проблема. Та, тобто, з однієї сторони, ти не можеш витягнути там створення лямбди з тераформу, бо в тебе все створюється тераформом. А з іншої сторони, ти не можеш там, наприклад, Дженкінсом це все робити. Та, там, умовно, щоб він проганяв тераформ план apply і там оновлював версію. Ну, я тут, до речі, трохи не погоджуюсь, тому що мені здається, що якраз в випадку лямбд, ну і не обов'язково лямбда, то тут Terraform це більше як, ну саме в цьому use case він виступає більше як якийсь, типу, як configuration management чи як опис конфігурації. Якщо трохи перенести, да, там перенести це на Helm, наприклад, ну, бо я просто зараз більше з цим працюю. Ми так само можемо сказати, ну окей, Helm це ж опис інфраструктури, це не має нічого спільного з самою прилажухою. Але так само, да, там є оці от values в ямлі, і умовно розробник може запушити, ну, там новий референс тагу, чи там новий якийсь там змінити якийсь параметр, запушить, і це все буде, типу, це все буде задеплоєно в Kubernetes. Мені здається, от якраз в випадку лямбд, тут Terraform, можливо, він як теж от виступає ось якраз прослойкою саме configuration management, ну от саме конкретно для лямб, да? Тобто я не кажу там для баз даних, і не кажу там про якісь нетворки і так далі, а от конкретно в цьому випадку.
Ну, а ще ти ж, здається, можеш юзати типу apply target і вказати в своєму модулі, що саме змінити ресурс, який саме деплоїть лямбду, і тобі не потрібно буде ранити весь Terraform код, якщо в тебе вже лямбда створюється разом там, не знаю, з нетворками в одному стейті, і так це тоді виходить дуже довго. Та я б не сказав би, що дуже довго, бо в мене, наприклад, лямбди знаходяться в стейті там, де десь 1300 ресурсів, воно досить швидко працює, особливо от останнім часом. Та а це скільки версію, по там... часу план apply, скільки займає приблизно? План займає, ну, в залежності просто від ресурсу, план займає хвилину. Та, може, напевно, менше є. Просто там не написано саме конкретно в секундах та в Terraform Cloud. Десь хвилину. Та от я, наприклад, додаю зараз Elasticcache, він, в принципі, за хвилину мені план пройшов. Тому я б не сказав би, що зараз там робити... Ну, плюс до того, що та там Terraform Cloud чи там, як там, Atlantis, якщо не помиляюся, чи там ще щось, там DynamoDB і там S3-Bucket зроблені для того, щоб ти менше всього заходив і робив щось руками. Бо чим більше ти робиш руками, тим менша вірогідність того, що в тебе буде повторюваність інфраструктури. Інколи, звісно, класно, ну не класно, а інколи інакше ти не зможеш, наприклад, зробити apply певної частини. А щодо лямб, ну от, може, в когось є якісь інші приклади, бо коли ти стандартизуєш по одному, та там в тебе є Kubernetes, в тебе є окремо і все Docker image для тебе, та і ти можеш там в лямбду ці Docker image закидувати. Це одне. Просто кому як зручніше. Тобто, якщо я десь бачив навіть рекомендацію, що коли ви використовуєте щось лямбдою, плоїте лямбду тераформом, то це повинно бути щось там стейтлесом. Ти один раз задеплоїв і забув. Та там чи ж деякий час повернувся. А для саме там якесь DLC та і там CI/CD не підходить такий приклад. Ну, саме лямбда з докером. Я, чесно кажучи, з лямбдами більш-менш активно працював щодо того, як вони підтримували докер, тому от я конкретно тут мені важко щось підказати. Я хто використовує лямбди? Давайте так. Та було чуть-чуть тераформом, деплоєм, ну там для Slack лямбда. І вас вони ці артефакти в докері чи зіпніками? Є одна лямбда просто зіп-архів, тому що вона в менеджмент аккаунті для Girl Duty, а інші лямбди в докер межі. Ну, це все деплоїться, звісно, без CI-ки, але ну, тому що там немає сенсу просто для двох чи трьох лямбд білдить докер імеджів в CI-ки. Просто руками вони пушаться, там скрипт є який, типа Podman build, Podman compose build, Podman compose, типа push, і потім руками Terraform apply. Раз ми зайшли до лямбд, ще таке питання. У CloudWatch дуже фігові логи. Перше, друге, не завжди можна давати доступ, або, наприклад, дають доступ до аккаунту. Та, і загалом роблять там third-party, наприклад, якийсь сервіс, там, а-ля OpenSearch, там, чи, я не знаю, Elasticsearch. Хтось юзав, хто як відправляв логи в CloudWatch? Ой, не в CloudWatch, а з CloudWatch. Ну, я можу розказати, у нас дійсно це проблема, тому що CloudWatch, він такий кривенький. І ми вирішили, як у нас менеджер OpenSearch, в тому ж AWS, і ми знайшли десь у GitHub логінг лямбду, яка одна на регіон, і вона тригериться від CloudWatch рекордів. І інші лямбди мають permission тригерити цю логін лямбду. І вони якось бачимо, там, коли в них там 10 чи 20 лог меседжів,
вони тригерять цю логін лямбду, і вже ця логін лямбда пише в OpenSearch. Це таке собі, але працює. Думали про лямбда леєр, але туди ще не дійшли. Так лямбда леєр це частина модулів, а як там лібок, які не підтримуються всередині лямбди. В мене така ж сама ситуація приблизно. Та в мене є лямбда, яка агрегує всі логи і відправляє їх в OpenSearch. Та, і там для цієї лямбди тригером є логи інших лямбд. Так, да, все так. Він відправляє там в окремий цей в індексі, там агрегую його і потім там плюс-мінус нормально видаю в окремому індексі. Але я його трошки переробив, бо там Node.js я перероблював його на Python. Чисто, щоб було плюс-мінус однаково все усюди. А хто працює з Azure і Terraform? Є такі? І просто люди почали виходити з чату. Ні, я, чесно кажучи, я... Ну, в принципі, можна сказати, що тільки з Amazon працював, з клаудів. Там було колись давно трохи OpenStack, але то не рахується. Я колись намагався крутити GCP з Terraform, і після досвіду з AWS це прям була болюча біль. Настільки неочевидно, Terraform для GCP, там, ну, це було досить давно, десь перед короною, це коли у нас кінець 19-го року, тоді було прям боляче. Зараз я не знаю, там не дивився навіть. З GCP Андрій, я так розумію, працює, то по GCP, тому що він може щось підказати. А от по Ажуру. Слухай, по Ажуру навіть не знаю. Я там так от трохи погуглив, там можеш подивитися в чатіку. Я погуглив, знайшов статтю, яка називається там оці от Azure Best Practices. Проблема в тому, що я не можу їх, ну як. Я зі свого боку не можу не підтвердити, ні спростувати, чи то дійсно без practices, чи то просто хтось написав статтю, аби написати статтю. Тому, ну, хизи. Але, можливо, там буде щось корисне. І так само там, в ті 10 модулів, можливо, там можна з них щось якось трохи, я не знаю, піддивитись. Такогось натхнення взяти звідти. Але, да. І, насправді, теж від Антона чув колись, що ну, в Azure так не все ок з Terraform, да, там немає, як, не те, що не все ок з Terraform, а в плані, що, да, там, якщо немає от таких от прям модулів, які можна взяти і одразу юзати, і в тому числі за рахунок цього, якраз в Azure, там, Pulumi, наприклад, досить популярний, бо все одно треба щось писати самому, і тому люди вже такі, а, ну, окей, будемо писати це. А яке було питання, то я відвалювався. Без практиси по GCP написання модулів? Чи що? Ну, оригінальне питання було, чи юзає хтось Terraform в Azure, чи в Azure, я не знаю, як його правильно називати. Але потім там прийшли до того, я вже, чесно кажучи, UI-ка цього чату в Телеграмі так собі, тому я не завжди розумію, хто розмовляє в даний момент. От, і там казали, що в GCP теж там біль використовувати Terraform. Я тоді згадав, що ти ж наче працюєш з GCP. То може можеш. Ну, я б не сказав. Авторитетно сказати, наскільки там біль. Там не те, що з GCP біль, там, не те, що з Terraform в GCP, скільки з GCP. Це, мабуть, все витікає з того, що провайдери під GCP гірші, ніж під Amazon. Бо от як тут казали, що для Amazon там за 2 тижні закрили якусь багу, ну прикольно. В GCP в них багато чого висить дуже довго і не так активно розвивається провайдер, як міг би, порівняно з Amazon, звісно. А якщо порівняти з Azure, то, звісно, в GCP все гаразд. А якщо без практики по написанню модулів, ну, вони однакові для всіх клаудів вже. І насправді от у GCP була дуже прикольна стаття, яку я скидував по безпрактісам модулів. Ну, от буквально читаєте її і починаєте імплементити вже зараз. У мене був досвід і контриб'юшена і в провайдер GCP-шний, і в модулі офіційні, і
Звісно, це не так круто, як з AWS, бо в AWS там дохіра людей цим займалися. А в GCP там я відкрив pull request, його тільки там через 3 місяці подивилися. Але помержили врешті-решт і ну, там попросили, щоб breaking changes, там документи записав і все таке. Бо я там ламав трошки неймінг, робив його більш гнучким. Тобто там люди є, але не такі активні. І з боку модулів, і з боку провайдера. Мабуть, за провайдер трошки там активніше люди працюють зі сторони корпорації добра. А ось з модулями не так все яскраво. Ну і, звісно, їх набагато менше, ніж у Бабенко. А в мене ще питання от по тій статті про best practices GCP. Я її ще не встиг прочитати. А там якісь суто GCP-шні best practices, чи там загальні, чи мікс? Ну, коротше, давай перефразую. Якщо, наприклад, я там працюю з Амазоном, да, і там не планую з'їжджати в GCP, чи потрібно мені, чи буде мені корисна ця стаття, чи ні? Буде, бо там більшість моментів, яка описана, вона яка загальна. Тобто там про security, про неймінги, про використання там файлів, які файли повинні бути, які не повинні бути, таке все. Мені здається, це так само можна адаптувати під твій клауд будь-який, як і якщо, наприклад, взяти що там, AWS, EKS, Blueprints. В них є репа, де вони ну, написали досить такі офігенні модулі по менеджменту EKS-кластеру через Helm плюс Terraform. Там, якщо піддивитись, як воно в них зроблено, можна собі пиляти модулі, робити аналогію для GKE, мені здається, досить гарний був би підхід. Ну і якщо немає модулів по Azure, то таке саме зробити для Azure, мені здається, також було б непогано. Там більшість саме пов'язана на Helm, але якщо тобі потрібно сетапити, умовно, там control plane твій в кластері, то мені здається, це гарна штука, щоб забустрапити новий кластер і потім вже деплоїтись там гітопсом туди. Я там скинув в чат посилання на ці blueprints. Глянь, будь ласка, це воно чи ні? Так, я сюди дивився. Там насправді, коли вони з'явились, я такий, о, це ж типу те, що я робив. Але вони, ну як, я тераформом описував якісь залежності, типу створення IAM-ролі для сервіс-аккаунту плюс встановлення хельму, а вони ось цю частину хельму вони параметризували і винесли в окремий модуль. Тобто там у них такий конструктор, що типу ти викликаєш application Terraform модуль, який, ну, Helm Addon, там, здається, воно в них називається, який викликає Helm сабмодуль, і який ти вже параметризуєш, і воно робить красоту. Воно прикольне, але треба розібратись, що там через що передається. Слухай, це прям дуже класно, тому що ми ж ту напиляли оту двіжуху на Go, яка нам кластера піднімає, і тепер треба думати, як її випилювати. Якраз такий от блупринт для Terraform, ну, як Terraform як один з варіантів, і дуже цікаво таке подивитись, як це зроблено, щоб ти і так міг запустити бінар і створити кластер, і так зможеш запустити бінар і створити кластер, просто різний бінар. Так, а ви хочете self-service? Ну, ваш цей бінар self-service робить? Що ти маєш на увазі під self-service? Ну, я маю на увазі, що ви його розповсюджуєте для девелоперів, щоб вони його запускали та менеджили собі кластер, чи як? Чи це для вас? Ні, це для нас. Це для нас. Ідея була яка, що, ну, по-перше, у нас в платформі, в цьому департаменті досить багато людей, да, і далеко не всі там займаються саме кубернетісом, і навіть не всі, тобто є от прям application developer, да, в цьому департаменті, тобто не люди, які там вийшли там з Ops там і так далі. І ідея була така, що да, по-перше, ми ховаємо всі оці от complexity ховаємо від них, тобто що вони можуть, да, написати невеличкий YAML config, запустити бінар і створити і підняти кластер. Це одна штука, а друга штука була в тому, що
ми його версіонуємо таким чином, що він, так би мовити, self-contained разом з плагінами. Там, ну, ми називаємо це core-плагіни. Да? Тобто це там, грубо кажучи, якщо ти береш версію цього бінаря, да, там, яку піднятий кластер в продакшені, береш цю версію і створюєш собі свій кластер десь там в девелопменті, в тебе там версія якогось там сіліума, серт-менеджера, там істіо і так далі, ти знаєш, що вона буде така сама, як в продакшені. Відповідно, це зроблено для того, щоб, ну, перше, для версіонування, по-друге, для траблшутінгу, що тобі, відповідно, тобі легше щось затраблшутити десь в ізоляції, так би мовити. Ну і по-третє, для того, щоб ти як розробник от в платформі, да, ну, наприклад, нехай ти працюєш там в команді, яка відповідає за observability, за якийсь там лог скрепінг там і так далі. І ти там робиш якісь зміни в тому, як доставляти логи з кластера в OpenSearch. І ти можеш, тобі не потрібно ламати там, мовно, дев кластер, ти створюєш собі свій, робиш там все, що хочеш, експериментуєш, ламаєш, фіксиш, і коли це в тебе готово, ти там собі робиш pull request от в цю штуку, і воно там наступний реліз залітає. Звучить це все дуже класно, і на папері це все теж виглядає дуже класно, але в житті, якщо, краще, не пишіть те, що вже багато разів написано. Це весело спочатку, коли ти це пишеш, але коли ти підтримуєш це вже другий рік, це взагалі не весело. Дякую, зрозумів. Насправді у нас десь така ж ідея. Ну, типу, була ідея розгортати нові енвайрменти, принаймні в мене, в сендбокс-аккаунтах GCP, щоб можна було гратися з тестуванням інфри. І потім ми ще потикали трохи в бекстейдж, а бекстейдж дозволяє тобі зробити піар в твою, наприклад, інфраструктур-репу. І якщо в темплейті цього піару буде саме кістяк всієї твоєї інфраструктури разом з GCP, разом там з VPC, з бакетами і всім оцим, то теоретично, запустивши, наприклад, Terragrant Run All, в тебе підніметься вся інфра з одного разу, теоретично. До речі, на практиці ніколи не зустрічав, щоб можна було інфру з одного разу запустити. Завжди там якась борода вилазила, але, ну, можливість класна. Бекстейдж, до речі, теж прикольна штука. В нас розробники прям дуже її люблять. Особливо якраз от за ці темплейт-коміти інфраструктури, що вони там собі просто в UI-ку заходять, клікають, що їм там потрібен якийсь острибакет, якась там база, воно за них робить pull-request і асайнить на нас рев'ює цей pull-request. Я не можу сказати, що з боку людини, яка то рев'ює, ну як, типа, рев'ють ок, але це так, знаєш, перекладає з одних плечей на інші. Але я думаю, що якщо зробити там якісь класні темплейти і дійсно мати оці от такі дуже, дуже стандартизовану інфраструктуру, дуже стандартизовані модулі, то, можливо, з бекстейджа можна навіть накрутити таке, що воно буде там автоапрувитись і автонакачуватись. Да? Що там, мовно, ти як розробник зайшов в UI-ку, робиш там для свого сервісу, просто там кажеш, зроби мені там ще бакети, зроби мені DynamoDB, нажимаєш ОК, і воно там все під капотом пішло і підняло. Це, звичайно, буде пісня. Ні, ну там вже все залежить. Воно, типу, створює тільки pull request, а вже якщо в тебе нароблено в твоєму CI/CD, щоб той pull request перевірявся, ну, принаймні, там, лінтери якісь і все таке, то можна ж його автоматом мержити, якщо чеки проходять. Так, звичайно. І, наприклад, апрувати через Slack той же. Наш регенероване. Я про це й кажу. Ну, тут же ж теж, знаєш, тут залежить від флоу. Тобто, скоріше за все, якщо це існує, ну, там, сам Terraform до бекстейджа, то, скоріше за все, в тебе там немає якогось автоапрува, але потроху, ну, або там таких лінтерів, умовно, що ти скажеш, що окей, я вірю цьому. Як то кажуть, немає цього, да, там, еталону, як не еталону, а совершенства. І що завжди буде щось десь імпрувити, там десь підкручувати, там десь полірувати і так далі. Такий момент, що коли кажуть, що не піднімається інфраструктура з одного кліку, це тільки питання, як часто ви її піднімаєте. Тобто, якщо вона у вас піднімається день через день, environment ці, то ви їх рано чи пізно відшліфуєте,
зловити більшість якихось там edge-кейсів, і воно почне підніматися швиденько. Ну, без проблем, принаймні, без додаткових якихось дій. І от в нас, в принципі, воно так працює, тільки фронтендом виступає Slack, Slack-ботик маленький, і собі розробник може сказати, хочу новий environment, create environment, ім'я, і Slack робить новий бранч в Infrastructure API, його підхоплює CI-ка, і CI-ка з того бранчу піднімає новий environment там, з усіма там мережами, кластерами, там, залежностями. Але в нас зараз є проблема, що створення всяких баз займає купу часу, і відповідно environment піднімається майже час, майже годину, та, тому що RDS зі снапшотів, і ми це хочемо замінити на полумі, який буде в існуючому кластері просто створювати нову схему або набір баз. Другий момент, що third-party залежності і моніторинг на ці environment, і це одна з причин, чому ми беремо собі полумі і зараз пишемо фактично моніторинг на полумі, який буде в New Relic динамічно створювати всі потрібні там альорти, дашборди в нових енвайрментах і прибирати за собою, коли енвайрмент видаляється. Так, це тобі потрібно було розповідати, коли ми обговорювали динамічні енвайрменти, превью енвайрменти. Бо насправді в нас також піднімається новий енвайрмент для розробника, він може зробити собі превью енвайрмент, правда, без моніторингу, але це не з-за того, що ми не можемо зробити цей моніторинг, бо в нас просто наразі туди просто руки не дійшли так сильно. Але підіймається також база, піднімається в кластері namespace, і ось ти кажеш, що у вас довго підіймається. Ми просто вирішили, що preview-env будуть жити в одному кластері, в одному Kubernetes-кластері, і шарити між собою базу. І створюється база даних на інстансі SQL namespace, і використовується під окремий namespace. Тобто, тим чином це значно пришвидше. Але так, якщо б ми створювали на кожен preview-env по GCP-проджекту, ну це було б трошки дорого і трошки довго. Ну, вибач, в мене ще робочий час, і я не все чув. Не завжди була можливість включитися. Товаристо, це ж було вже. Ми ж якраз коли було це про динамічні енвайрменти, там Віктор розповідав, що вони хочуть на полумі мігрувати. Ти розповідав про кластери. Ну, ми хотіли, ми почали. Тобто, ми рухаємося в тому напрямку. Півроку пройшло. Да-да, ми тоді ще сміялись, що з тебе стаття. Та? Про міграцію. А, ну то, як мігранемо, тоді напишу. Ні, ну, от. Of course. От, а от таку штуку, ну, як, от робимо, і та, перші рази в нас була купа проблем, і, як виявилось, там, ну, принаймні, тих розробників, які в нас є, я спочатку думав, що їм буде легше за все просто зробити новий бранч в GitHub, в UI, і, типа, от тобі environment, все, іди собі живи. Виявилось, що то занадто складно. Вони там лізли на один environment, всі разом там працювали, купа проблем через те, що там якісь різноманітні бранчі задеплоєні, хтось за собою не прибрав, хтось дані похерив, там купа всього. І довелося зробити їм от все те саме, тільки в Slack. Та в Slack напиши, і буде тобі новий environment. І бот робить, от дуже просто, робить просто ще новий бранч, комітить його в GitHub і все. Але це тепер так легко, так просто, так добре, супер. Ми такі, ну, окей, якщо вам в Slack то легше бачити, то окей. О, а скільки у вас часу піднімається новий повністю namespace в кубі? Десь хвилин 15. Причому більшість цього часу це йде на створення лод-балансеру. Ну, тобто, якщо відкинути лод-балансер, ну, хвилин 5, мабуть. А у вас є якісь third-party залежності, і чи створюєте ви їх разом, чи ви якось їх мапите, чи як вони то робиться? А, наприклад, що за third-party залежності? Ну, наприклад, от у нас є там зовнішня інтеграція з провайдером там, не знаю, банківських даних. І от у нас є там тестовий аккаунт, з яким ми маємо працювати. І ми можемо реюзати існуючі ключі, можемо створити свої. По-хорошому,
має завжди створюватись нова пара API-ключів, і щоб бачити, хто там, що там запитував. І от такого типу залежності, ну, мабуть, у вас теж є якісь залежності, які поза вашим енвайрментом самим по собі? В нас є залежності, здається, на там checkout flow, але ми реюзаємо, здається, один ключ на одного кастомера, і за рахунок того, що у нас розробка йде як умовно одного енву, а потім ми типу white label апку, то все одно основна розробка йде типу під одного кастомера, і там ми вже працюємо з його тестовими енвами і, здається, з тестовими ключами. Тобто у нас насправді немає такого, щоб, ну, от як ти кажеш, типу генерувати нові ключі і все таке. Є такий тейк, що взагалі від цих preview environment'ів більше проблем, аніж профіту. Не у всіх організаціях, скажімо так, яких я бачив, вони прижилися. Ну, в нас це костиль, тому що розробникам незручно, так скажемо, працювати з моками. Тобто вони не хочуть піднімати один мок, другий мок, і розробляти сервіс ізольовано, не хочуть, щоб от всі сервіси були, і вони могли їх там одночасно всі там редагувати, з ними працювати. І відповідно, через це ми змушені піднімати цілком environment, замість того, щоб мати якісь стандартні моки, куди ходять сервіси. І ця проблема, на жаль, вона зберігається довгий час крізь купу девелоперів. Тобто це не один якийсь девелопер, який там каже, я там не хочу. Та це вже за весь час їх тут пройшло, не знаю, два десятки, та це за 4 роки. І от поголовно була от така проблема, та що ну не хочуть вони от з моками працювати. Вони кажуть, ой, дай мені environment. Ну так от. І інших девелоперів в мене немає. Просто там ще ж від імплементації залежить в Кубері підняти ті preview енви значно швидше зараз і дешевше. Тобто можна економити на будь-чому, плюс тушити їх. Вони ж не повинні в тебе бути, ну, постійно крутитись. Ти можеш їх вимикати на ніч, наприклад, і все таке. І багато тулів платних, які це все прям роблять дуже красиво, але всі ж пишуть велосипеди. Ну, ми це зробили на ECS, тобто в нас воно там, сам ECS піднімається десь там за хвилину разом з новим кластером, з task definition, з усім. І це швиденько, ну і ми, в принципі, на ніч стопаємо, в день піднімаємо, так, і вони там ресетаються, знову ж таки, там, через Slack. Хочу собі там новий енв, ну, на тобі новий енв, тобто воно швиденько. Виходить, за рахунок того, що в тебе є ECS, якого типу з коробки немає неймспейсінгу, то вам радше типу кластер цілий підняти, ніж вигадувати неймспейсінг. Ну, ECS кластер це і є неймспейс, фактично. Ну, так, так. А хтось десь якісь там книжки бачив, чи гарні дописи стосовно як оці Development environment в клаудах народ будує, які є без практиці, або як, бо робити ці велосипеди завжди не дуже цікаво. Я пам'ятаю, були якісь токи про це. Короче, я точно пам'ятаю, колись на Фоздемі був ток на цю тему, але я потім, от коли ми якраз розмовляли тоді про development environments, я ж накидував якісь лінки в чат і пішов пошукати той проєкт, який тоді на Фоздемі вони казали. І той проєкт був вже в цьому в паблік архів. Тому, на жаль. Я пам'ятаю, колись дуже здивувався підходу в Slack, як вони розгортають development енви, але я забув, що там була за фішка. Там щось, типу, вони якось шерили енвайроменти між девелоперами, і в них була, типу, така система якась букінгу. Тобто вони хотіли кости дуже зрізати по development environment і час на розгортання, і, типу, тримали, як то, сноуфлейки, чи як там казати, які вони знайшов дуже статтю. Я тоді перший раз таке побачив і подумав, що прикольно, чуваки заінженірили саме їх кейс. Я не знаю, Віктор, чи те ж саме в тебе, чи ні, то. Ну, от схоже, що так. Дуже дякую. Ну, добре. На добраніч. Пішов далі працювати. Давай, гарного дня.
Андрію, глянь там, я в чатик скинув статтю про Slack. Це воно, чи там щось інше було? Ага, так, це воно. О, круто. Бо я зараз почав збирати всі ці лінки, щоб потім робити ці нормальні ноутс для епізодів. Бо ми там часто щось накидаємо в чатик, і потім воно все пропадає. Кул. Я пропоную насправді вже закруглятись, бо ми так сидимо вже другу годину, що класно. Ну і типу, цікаво сьогодні було, але вже реально хочеться їсти. Я не знаю, чи це тільки в мене така проблема, чи в когось ще. Але я б вже такий, щоб... Це загальна проблема х'юманів. Так, да, загальна проблема х'юманів. О, так, да, а я ще ні. Отже, пропоную на сьогодні вже так потроху загортати це все. Дякую всім, що завітали. Я поки не буду комітитись на наступну говорилку, коли вона буде. Чому? Бо там буде Кубкон десь у тих числах якраз, коли вона мала би бути. І я буду на Кубконі. Тому про наступну говорилку поки по датах я не знаю, але типу, все буде в чаті, все буде, це не є таємницею. Тому так. Дякую всім за вечір. Дякую.